це авто має пневматичну підвіску, тобто пацієнт, який буде знаходитися на, у задньому відсіку, він не буде на кочках відчуватись погано. Це є, у салоні також є три місця у задній частині, також дуже багато поличок, дуже багато електроніки, яка буде корисна у роботі нашої КЛІЛ. Керівник гуманітарного штабу презентує сучасний реанімобіль марки «Рено Мастер», який медики Покровської громади отримали від благодійного фонду «Новий Україн». І це вже не перша відчутна підтримка Покровської громади від благодійників. «Новий Україн» нам надала до цього одну машину, похожу, але менше. Також в допомоги обустройства прихистка в Червонограді, пункти незламності на 4-й школі. Це також завдяки нашим партнерам. В реанімобілі передбачено підключення кисневого балону і дефібрилятора, що дозволить медикам надавати допомогу пацієнтам в дорозі. А це вкрай важливо в сьогоднішніх непростих умовах. Цього року клінічна лікарня підписала новий пакет. Це паліативний пакет. Це пов'язано з виїздом до мешканця додому і надання саме в домашніх умовах паліативної допомоги. Тому, якщо потребує мешканець, який обслуговується на дому стаціонару, то на цій автівці ми можемо доставити хворого саме в стаціонар. Напрямок паліативної допомоги Покровська лікарня інтенсивного лікування розвиває з 1 січня. І на сьогодні медики вже обслуговують близько 40 сімей. Щодня виїжджаємо в місто по адресах. Люди ставлять крапельниці, люди обробляють пацієнта, годують пацієнта, встановлюють, можливо, є додаткові діагнози, надають рекомендації або рецепти. На день перебування, якщо в нас є незменшуваний залишок ліків, ми можемо дати свої ліки на користування. Весь цей комплекс послуг входить до паліативного пакету допомоги, яким можуть скористатись жителі Покровської громади безкоштовно.